Україна опустилася ще на 7 пунктів у рейтингу безпеки журналістів та свободи слова. Його складає міжнародна правозахисна організація Freedom House. Наша країна вже на 111-му місці списку. Ситуація погіршується напередодні виборів. Почастішали напади на репортерів і тиск на цілі редакції. Про це говорили сьогодні на громадських слуханнях в будинку журналіста за участю міжнародних правозахисників. Представники мас-медіа вимагають публічного звіту генпрокурора та голови МВС щодо розслідування вбивства Павла Шеремета, а також найбільш резонансних нападів, таких як підпал редакції «Подробиць». Крім того, журналісти хочуть спеціальних слухань у Верховній Раді. Ідеально було б для українських журналістів, щоб ми з вами зустрічались не в форматі лише громадських слухань, а в форматі парламентських слухань з питань фізичної безпеки та свободи слова. Водночас, на жаль, вже другий рік поспіль керівництво Верховної Ради України відмовляється ставити на голосування пропозицію Національної спілки журналістів України про проведення парламентських слухань з питань фізичної безпеки. Ситуація з фізичною безпекою журналістів в Україні є надзвичайною. За 9 місяців цього року 64 інциденти фізичної агресії щодо журналістів.